насправді виглядав великий київський князь Ярослав Мудрий? На це питання відповіли українські історики та презентували справжнє обличчя правителя. Відтепер подивитись в очі князю можна в Софійському соборі, адже саме там встановили призму з 3D-голограми образу Ярослава Мудрого. Як фахівцям вдалося відтворити князівські риси обличчя? Дивіться далі. Такі слова промовляє до українців голограма Ярослава Мудрого. Саме так, за думкою експертів, виглядав великий київський князь. Тут він не має монгольських рис та бездовгої бороди. Перед нами європейське обличчя слов'янського вітязя. Над відтворенням образу працювали провідні мистецтвознавці та експерти-криміналісти. Реконструювали обличчя на основі моделі черепа, що належав князю. У нас були дуже детальні обміри, у нас були зображення фотографічні, рентгенологічні Ярослава Мудрого. І саме по ним дуже скрупульозним обміром і дослідженням вдалося відтворити саме такий образ. Роздивитись обличчя можна зблизька. Від сьогодні голограма стоятиме в Софійському соборі. Цю унікальну конструкцію створили на замовлення в Данії. Придбали її за допомоги українського меценату за 2 мільйона гривень. Образ Ярослава Мудрого вже в этом виде аутентичным, чтобы он ожил, чтобы каждый, кто приходит сюда, смог это увидеть, почувствовать и, скажу честно, заглянуть в глаза великому князю Ярославу Мудрому, это дорогого стоит. Про відродження справжнього образу заговорили ще у 2017 році. Тоді українські журналісти зняли історичний фільм, у якому було вперше показано обличчя князя. Це та історія, коли в нас об'єднується і держава, в нас об'єднується і бізнес, в нас об'єднуються небайдужі громадяни, в нас об'єднуються заповідники, бо всі розуміють, наскільки це важливо. Працівники заповіднику також планують відтворити образ дружини князя Інгігерди. А одною з головних задач для істориків залишається знайдення мощів Ярослава Мудрого. Адже при відкритті саркофагу у 2009 році фахівці не виявили в ньому князя. Історичні пошуки привели до Сполучених Штатів Америки. І зараз експерти працюють над тим, щоб повернути мощі до своєї батьківщини. Тетяна Остролуцька, Антон Кривобок. Новини «Правда тут».